65-е. Все, я пошла. 50 на 50. Чего мы делаем замечания? Ну, на нас никто не реагирует. Ни пассажиры, никто. Полиция нам никакой помощи не оказывает. Как? Они стоят на остановке, смотрят и все. В салон они не заходят. Не дотримуются вообще ничего. Половина, даже большая часть, половина без масок идет. Ни в автобусах, ни в троллейбусах, нигде. Надоело. Я сама главное за себя отвечаю. Остальное их не личное дело. Не считают нужным одевать, пусть не одевают. Штраф не с меня будет, а с них. Обмежень достатньо. Вони недостатньо виконуються. Водію важко контролювати це. Він водій, він повинен відповідати за рух свого транспортного засобу. Тому ми маємо надію, що поліція нас почула і буде серйозніше цю роботу виконувати. На більш зосереджених місцях, де знаходяться там зупинки громадського транспорту, патрульні поліцейські попереджають, як і водіїв, про необхідність дотримання цих вимог. І якщо в випадку там на маршруті руху виявляється правопорушення, тобто можливо звернення від громадян, чи в процесі патрулювання патрульні поліцейські самі виявляють правопорушення, складається адміністративний протокол.